Я Каць Оксана Володимирівна, жителька Волинської області, село Біличі. Звертаюся до вас в надії на допомогу. В нас є одна проблема, а суть її така. Мій чоловік Каць Петро Адамович, 1968 року народження, був призваний до лав ЗСУ 9 червня 2022 року під час російської агресії. Він ніс службу у Галицько-Волинській бригаді і був молодшим сержантом, командиром зенітно-ракетного відділення. В кінці 2023 року його було направлено на чергове ВЛК до Волинського військового шпиталю, де 30 грудня в нього виявили рецидивуючий геморой після перенесеної раніше операції під час служби, а також проблеми із серцем. У висновку ВЛК вказано, що мій чоловік є обмежено придатний до військової служби за винятком підрозділів забезпечення. Але 1 березня 2024 року він був переведений на проходження подальшої служби до 115-ї окремої механізованої бригади. І з цього місця починається тотальне порушення прав. А отже, вже 1 березня я змушена була звернутися на гарячу лінію Міністерства оборони, де все розповіла про здоров'я мого чоловіка, про ВЛК і таке інше. А отже, мій чоловік попав служити у 2-гу стрілецьку роту стрілецького батальйону бойовий підрозділ 115-ї бригади. Дислокуються вони у селі Гродівка Донецької області. Та незабаром в березні місяці, а саме 23 березня 2024 року, мені надійшла відповідь від Міністерства оборони в зв'язку з моїм зверненням на гарячу лінію. І в цьому листі вказується, що мій чоловік Каць Петро Адамович був призначений на посаду, увага, сержанта резерву 37-ї запасної роти військової частини А4053. А по моїх відомостях ця військова частина знаходиться десь в Полтавській області. І цей кричущий факт правопорушення, якщо мій чоловік в офіційних документах числиться в 37-й запасній роті, то що він, хворий на серце, робить в бойовому підрозділі? Що робить в бойовому підрозділі людина, яка має задишку? Людина, якій нелегко пересуватися через рецидивуючий геморой, і людина, яка повинна мати відповідну гігієну після перенесеної операції на геморой. І чи може взагалі така хвора людина бути в бойовому підрозділі? А далі ще гірше. Знаходячись там, в селі Гродівка Донецької області, і до них застосовують психологічний тиск для того, щоб мого чоловіка, як обмежено придатного, заставити йти на передову, звісно, за власним бажанням. Зокрема, наприклад, 9 квітня 2024 року приїжджали до них працівники штабу вночі. Це орієнтовно була 23-я година, коли вони вже спали, били в двері, робили підйом, застосовували психологічний тиск, щоб збиралися вже і їхали в окопи. Коли мій чоловік став пояснювати, що він не має здоров'я і він не повинен їхати в окопи, бо він є обмежено придатним, йому відповіли, що твоє ВЛК тут нікого не цікавить.
10 квітня знову ті ж самі працівники робили такі нальоти два рази. І знову тиснули, щоб погодився добровільно йти в окопи. Звертаю особливу вашу увагу, вони їх обзивають, називають відказниками і погрожують заведенням на них кримінальних справ. Ці всі дії, звісно, підривають і без того слабке здоров'я мого чоловіка. Особливо я хвилююся за серце, бо після їх нальотів мій чоловік цілу ніч вже не може спати. Він же старша людина і хвора людина, і дуже погано себе почуває. Також неодноразово мій чоловік, Кац Петро Адамович, через погане самопочуття звертався в медичну санчастину. І усно, і з написанням рапорта, для того, щоб його обстежили і зробили медичне обстеження. І кожний раз він отримував відмову у лікуванні. Усно вони пояснювали цю відмову тим, що нібито начальник штабу дав такий усний наказ, щоб нікому не надавати медичної допомоги і нікого нікуди на лікування не відпускати. В зв'язку з вищевказаними фактами правопорушень, чинених проти мого чоловіка, я як дружина, прошу вас втрутитися в ситуацію, що склалася, і відповідно задовольнити моєму чоловікові рапорт на медичне обстеження і в разі потреби на лікування. З подальшим переведенням його в роту резерву, де безпосередньо по документах він і знаходиться. Вірую те, що Україна є правова держава і що в Україні все-таки по Конституції є життя людини найбільша цінність. Дякую вам за увагу, всього доброго, до побачення.